Але просто дякую, що дивитесь. Якось так. Зараз ділемо, дивитися матч Монте чи писати курсову. Як видно, я поки тут. Ой-ой-ой. Ну, тут питання в тому, якщо тобі курсову завтра здавати, то я б на твоєму місці матч Монте не обирав. А якщо в тебе є ще декілька тижнів, наприклад, то цілком твій вибір може бути виправданий. А яка курсова ще там? На кого навчаєшся? Що, шановні, поїхали. А тут нас Монте, вони виграли ножові, починають за захист, але, як ми бачимо, не вгадують зі своїм стаком. На жаль, Payvision просто розігрують раунд, ну, такий доволі стандартний, два смоки, стерс, кон, і полетіли на порожній. На порожній асайт. Доволі важкий буде рітейк, тут одразу займається простір на сіті. Гравцями Payvision, як ми бачимо, Монте вибиватимуть через, ну, коннектори, джангл, що там є. Є і кити, є і смоук. Головне, щоб були плюсові дуелі виграні, і тоді все буде просто гаразд. На жаль, перша програється, ну і тут Артфрост ховається з пешкою. Ну, невдалий пістолетний раунд. Unlock, бачите? Якщо б Payvision, наприклад, пішли під Б, все було б набагато краще, але вони під Б не пішли. І такий рітейк проти глоків, тим більш проти P250. Ну, це вже така собі історія, така собі річ. Чат проголосував за вебку. Ну, добре. Я не знаю, можливо, ну, мені скажуть, що не потрібно так робити, але, ну, добре, зараз. Найсплен на пістолеті віддавати, це нормальна річ, це, ну, нормальна, я вам скажу повністю, це нормальна історія через те, що... Ну, через те, що ти намагаєшся вгадувати, просто стояти, наприклад, 2-1-2, це теж, ну, не те, що прям має дуже великий сенс. Ти гемблиш, а в тебе є якісь телси, скажімо так, для того, щоб вгадати. Там, наприклад, попередній міраж, ти грав проти Payvision, і вони розігрували свій раунд, скажімо, під Б, так, або там... 3-4 останніх пістолетки в нападі вони розігрували під Б. І ти думаєш, що ось так. Якщо тут програють, то решту матчу можна не дивитися. Ну, так, там вже ймовірність того, що... Того, що Монте зможете чіпитися, не дуже велика. До речі, Монте стакують Upland. І саме в цьому напрямку збираються рухатися Payvision. Головне тут, щоб Монте не пішли самі в цю пастку. Перепрошую, наприклад, на яму. Але на яму вони не підуть, флешка вдала працює, вдали розмін відкраснула, телемини прикриваються. Ай, більчонок, ну, даблкір розкручується. Як, власне, і краснула, але краснула не відпускають, стіко один, він з діглом на руках, на нього настрибує калаш, стіко падає, ну і по ХП. Звісно, не дуже далеко Монте були від того, щоб перемогти в цьому раунді, але, ну, по факту вони програють. І цей форс, і антиекономічний раунд, котрий відіграватимуть вони зараз. Якось так, а що по звуку, то має бути все окей. Але новокраще напишіть, що конкретно, так, що вам... що вам конкретно не подобається. Раз. Все має бути окей. Затримка звуку, та ні, все має бути гаразд. Добренько, їдемо, рухаємося далі. Повно економічно. Навіть, до речі, навіть з пістолетами якимись, як ми бачимо, паці Альфа. Ну, швидко все це закінчують. Не знаю, я все ще... Під враженням від вибору мапи від Монте, ви виграли попередній Вертіго, можете грати його зараз, але все ж таки виходите на міраж, настільки ви в цій мапі впевнені. Ну що ж, в Монте, до речі, була перемога над... А, вони грали проти 1В, вони грали вчора Decider Best of One на РЕС. Проти 1В і виграли там, здається, 13-3. Напевно, цим обумовлена, цим продиктована впевненість, через котру Монте, ну, ось саме на цій мапі, зупинилися. Випробувальний раунд, звук швидше, ніж картинка. Вебка, все, окей. Якщо мені скажуть, навіщо ти увімкнув вебку, я скажу, що це... Ви мені сказали це зробити. Добре? Все,
всім привіт. Все, верхне. Цього ви хотіли? Ось так? Все, всімку. Всімку, шановні, всімку, їдемо далі. Що ж, 3-0. 3-0 і бійня на центрі мапи. Розмін рівнозначний для Монте. 4 в 4, хоча по ХП в невеличкий мінус вони вийшли. Хаджа 0-4. Ой, слухайте, ну Хаджа, не потрібно насправді повторювати цю історію з попереднього Best of One, коли він йшов там 0-9, і в підсумку за всю першу половину, за увесь напад він зробив там один фраг, здається. З іншого боку, слід відзначити і слід це пам'ятати, що Хаджа це все ж таки стендин команди, тобто його не підписували як повноцінного гравця, він на тесті, і ну, якщо в Монте будуть невдалі результати, а його просто замінять на когось, наприклад, іншого, тут просування у бік Бесайту і підсадка, котру раніше за все побачив Більчонок, ну міг побачити, це не 100%, але міг. Тут розкидується Беплент, ні, підсадку, до речі, не бачили, окей, таймінг дуже на тоненького був, але він все ж таки спрацював. Фраг від Демку. Краснал взагалі залишається під А-сайтом, розуміють Павіжен, що їм вже на Б не вийти. Ну і тут, що ж, щось тут рухається Паці. Він на джангл прийшов, на джанглі нікого нема, але шукають опору А-сайту. Опора ховається на Тедрісі, до речі, Краснал чудово своїх суперників чує, на одного з них він почув 100%. Головне, щоб тут якийсь прев не був виконано кудись під Тетріс. Чує арт просто Краснал. Без шансів затискає його, ну і під другим тут важливо не підставитися, просто грати на час. Ну, нормально, Краснал відкіс, але Демк встиг зайняти шорт, перший раунд, перший девайс на раунд для Монте все ж таки є. О, ось, зроби трансляцію на Ютуб. Ні, шановні, на Ютуб це вже буде важко зробити. Ну, ні, важко. Скажу вам відверто. Такі є каста. Так. Все заради вас зроблено, шановні. Ось бачите, навіть Монте. Монтеген. Біля серденька. Біля мого серденька. Давайте, вперед. Монте. Падає ворот окей. Ну, тут він з Хаджі грав на розміні. Ну, розміни мінусові. Ой, неприємні, насправді, моменти. Це останній бай для Павіжен, але вони були готові до того, що Монте відіграватимуть якийсь активний мід, як це і було в попередньому, наприклад, раунді, як ми бачимо. Це повністю спрацювало, тут ще Більчонок на хвилині 26 просунувся на сіті, Хаджа на нього відреагував. Дуже кумедний, дуже пощастило Хаджі одночасно в тому плані, що він був червоний, по факту будь-яке влучання з дігла було б для нього фатальним. Але через те, що Більчонок по ньому не влучив, Хаджі залишився в живих 3-3, і тут з'являється якісь варіанти, простір для маневру. Хаджі просто ховається в нас на тікеті, і, звісно, відіграватиме він на час. В спину піджимає вже стіку, на такому таймінгу на нього можете не очікувати. І за стіку рухається ще один тімейт, на котрого не будуть очікувати, ну, прям 99%. І ось вона можливість зробити свій фраг, встановлюється бомба, встановлюється вона, до речі, в дим. МПшка все ж таки розкручена, але на один мінус занадто багато стіку витратив часу для того, щоб свого суперника, причому не фулового, все ж таки забрати. Питання, як зіграє в нас Краснал. Саме він читатися тут не повинен. Альфа ховається під килимами. Потрібно на нього якось відкритися. Тут такі трішки перехресні позиції, тобто гравець нападу один сидить на коні, ну а другий під килимами. Краснал без шансів розстрілює Альфу. Чи є гранати, є смоук, і є в Краснала кіти, і є в Краснала фул ХП. По факту це, ну, десь 70% на успіх. Але ж, ну, потрібно одразу це робити. Давай, Дев, Хаджа на прикритті, перший фраг. Ай, а що вони так довго чекали? Вони смок, напевно? А, вони смок відкинули не туди. А, ви подивіться, де смок. Вони відкинули смок на яму. Ай, Монте, а що з вами таке? Вони відкинули смок на яму замість того, щоб відкинути його на бомбу. Що? А як? Хтось мені може пояснити? Алло, Трикела в чаті є? Міснули? Вони міснули смоук. Звук швидше гри. Та не може такого бути. Хаджі мінус. До речі, забирає паці. Це все ще бай. Не такий гарний, як ми могли б розраховувати, але гарно, що Монти для себе знайшли перший мінус. Це вже окей. І знову ж таки, економіка суперника хитка. А тут ще і стак під Б. І кігерта забирають. Ну і 5 в 3. Ну нормально, можна з цим працювати. Заходять, до речі, крізь шорт гравці команди Павіжен, Краснал на розміні. Ну, слухайте, він поки що дуже рухливо себе поводить. І чимало
користі приносить своїй команді. Чи буде якесь, ну, якась перебудова цього захисту, чи прийде третя людина сюди на допомогу, тому що Красноло дуже зле, я не знаю, яким чином він все ж таки відстрілює Альфу, стільки пішов тиснути крізь дим. Таймінг для нього вдалий, але Шимон Мрозик впорався і сам. Тріпл кіл у його виконанні, ну, нормально, да, важливий раунд, тільки подивитися на гроші. Певіжен наразі, жебраки. Трабли зі звуком є. Я не розумію, ну, трабли зі звуком є. Ну, їх не має бути. Раз, раз. О, може давайте, знаєте, що зроблю? Тобто, звук гри чи мій мікрофон швидше за гру? Що ви маєте на увазі? Звук швидше за відео, просто асінхрон. Звук гри? Та ні, ну таки... Ну такого не має бути. Ну або я ну, нічого не можу з цим зробити. Ну це ж клінфіт. Шановні, я просто захватую клінфіт, розумієте? Про що? Ну якось так. Немає зі звуком траблів, все добре, та я теж думаю. Ну добре. Сорі, тут 4 в 3, вора. Ну він знімає там, піджимав нормально. Я, ну... Не те, що мені здавалося, що це прям гарна ідея, але ну норм, можна з цим працювати. Тут кікер. З діглами, до речі, Повіжен так собі виконують свої справи, можна так сказати. Паці 1 в 3. Ну, все, то третій і четвертий має бути. Якщо, звісно, паці не віддадуть клач. Ну, клачер він доволі потужний насправді. Перший фраг. І, ну, і просто префайр від хаджет 4-3. Бомби не було, втратили девайс, але головне, що не втратили раунд. Все нормально. Можу змінити назву транси? Так, звісно, можу. Все, все зроблю заради вас, шановні. Звук гри трохи швидше за відео. Зараз я послухаю. А я навіть не можу послухати. Ну, я не знаю, шановні, що з цим зробити, чесно скажу. Відео відстає від звуку. Звук спішить. І прям сильно ви прям це відчуваєте. Тому що ну навіть в мене все окей. 3 секунди. Тут поки економічний раунд. О, якщо так. Я додав затримку 3 мілісекунди. Робить кліп і він почує, але мені ж потрібно буде ще його якось подивитися. Ну добре, я якось, ну... Просто додам затримку. Ой. Вроді норм, ну нормально. Ну я накинув, ну не знаю, що там мені. Що з цим зробити. А, ще гірше стало. А, тоді мені навпаки потрібно зробити. А що якщо ось так? О, що якщо ось так? Норм? Що скажете? Не? А, ще трішки. О. Бідний Костя, ну я не знаю. Ладно, давай, тут раунд важливий. Ну, я не знаю, просто в мене все окей. А ви пишете, що ні. Ендрі Фраг від Хаджі. Ой, до речі, Хаджі, респект. Ви бачите, скільки важливої роботи він виконує в останніх своїх раундах. Дуже багатої, дуже важливої роботи. Там Art Frost дабл кіл, але ну, це вже ні на що не впливає. Art Frost 1, 14 хп, все, п'ятий раунд для Монте. Як боже важливо, що вони передостанній раунд все ж таки виграли. А здавалося б, людина на попередній мапі йшла взагалі 1 на 12. Ось такі справи, 5-4, все окей. Все нормально, ну зараз нормально, тому що там я затримку додав 12 мілісекунд. І гру голосніше, і можу гру голосніше зробити. Ось так. Ну може якось, я не знаю, ну VLC плеєр я можу перезавантажити. Давайте в перерві між сторонами я перезавантажу VLC плеєр. Тому що ну ця проблема, вона тільки у вас, в мене її нема. Тобто, ну я не відчуваю, я дивлюся зараз VLC плеєр і так далі.
Ну, все, напівекономічний. Все одно, до речі, небезпечний раунд. З пістолетами різкий вихід на А. Молік. Молік не дозволяє киломам вийти, але яма вже вистрибла на плен. Знову ж таки, два смоки. Демку на урні біля рубса ховається. Підгорів, до речі, паці, все одно якимось чином зробив свій мінус, де розмін. Розмін красного не залишається на бою, вкидає хаєшку під себе, стіко приходить на допомогу, але мені подобається поки як монти взаємодіють один з одним. І, зокрема, подобається, як себе демонструє стіко. Залишилося знайти останню людину, він, до речі, на коні. По ХП, ну, дещо неприємності, але демку фуловий, тому все окей. Демку тримає все це під контролем. Фейк по дифузу бомби. Ще, ну, треба дифузити вже до кінця, Кігерта знайшли. Вся увага звернута на нього. Ворог дифузить смок, безпечний раунд, шостий для Монте. Причому, скільки вони беруть? Вже 4-5 поспіль виходить. Десь 4-5 поспіль. П'ять виходить, і матч на паузі. 6-4. Ну, я нагадаю, що Монте вже, на жаль, зізнали там одну поразку проти Nine Pandas. Прикрий рахунок, насправді, дуже прикрий. 13-16, або 14-16 взагалі. Дуже неприємно було таке віддавати, але ну, це не головне, якщо Монте виграють зараз. І на них ще будуть очікувати два best of one сьогодні, і, здається, три best of three завтра. Ти дивився футбол України проти Польщі? Як тобі? Ні, не дивився. Україна проти Польщі грала, що хто переміг? Розкид знову таки на. Сподобалося Павіжен, ще з попереднього раунду сюди заходити. Демку за фаєром, чи побачили його? Ну вже 100% знаю, що він тут. Ну, підтримки ніякої не буде. Розвій смока, але встигає все ж таки людина пройти. На жаль, за фаєрбокс на сіті 0 людей. Ну, погані позиції в Монте, якщо так порахувати на цей рітейк. Ну, насправді, 0 людей на сіті – це така собі історія. Артфрост відстрілює хаджі, стіку йде до своїх тімейтів. Тут, ну, по грошам, до речі, ворог все окей, а ось тімейтів не дуже. І може навіть, ну, тут важко буде учепитися за цей рітейк. Насправді, дуже важко. Хаєшка на Артфроста, він живий. Все ще, на жаль. Відстріл від стіку. Ну, сейв треба. Такий сейв тут ще не факт, що вдасться якось виконати стіку. Як він влучає в останніх там раундах або в попередньому, наприклад, best of one. Ну, шановні, п'ятий раунд Павіжен забрали собі. Працюють ось ці різкі підрозки під екзек'ют виходи на сайти 6-5. Ну що ж, останній раунд. Останній раунд, шановні, я перезайду. Ну, просто перезайду, щоб було вам простіше, зручніше, так би мовити, дивитися, спостерігати за всім цим. Що ж, раунд знову під ату, до речі, вже три людини. І все одно ентрі зробив паці. Однак є розмін. І на килимах ще ховається Краснал. І він... Ну, дуже непогано рухається, і хаджу даблкіл, і красно. Я не знаю, насправді, на що Павіжен розраховували, тобто три поспіль робити одне і те ж саме, і сподіватися, що Монте не зможуть із цим нічого зробити, ну, не знаю, це якось, знаєте, таке виконання на дурні, типу, а ось, ось це ось все, я не знаю, ну, три поспіль одне і те ж саме робити. Ну, один раз це не спрацювало через наявність пістолетів, другий все ж таки спрацювало. Добре, давайте я перезайду зараз. Я зараз перезайду в VLC Player. Ой, сподіваюся, що якось я зможу все це полагодити, налагодити. Павіжен, напевно, дивилися урок від Демка. Так, а ладно, Павіжен, а ви-то, шановні, дивилися урок від Демка? А? Ви дивилися урок від Демка? Перезавантаж стрім? Ні-ні-ні, стрім точно не можу перезавантажити. Фіт. Найшріф, та що тобі не подобається, MMX? Завжди заходиш і завжди замість того, щоб написати, що все окей, що всі в чаті такі красунчики,
Ти щось душніш. Який рахунок? 7-5. Шановні, це не такий поганий рахунок. Можна вигравати пістолетку, девайсно і святкувати перемогу, принаймні, в одному своєму Best of One. Сподіваюся, що саме ці ми і займатимемося. Костя, дякую, що стрімиш в неділю за власну ініціативу. Будь ласка, не знаю, що тут додати. Будь ласка, дякую, що зібралися тут. Вітаємо з днем народження Макдана. До речі, шановні, щось в мене вилетіло з голови. Справа в тому, що сьогодні в мейнкаста день народження! Ву! З днем народження, мейнкаст! Працюю в цієї компанії вже, скільки виходить, десь 5 років. Працюю в цієї компанії, зізнав тут дуже гарних людей, дуже гарних колег, значить, найкращі стріми, один з найкращих досвідів праці, а можливо навіть найкращий досвід праці в моєму житті. Просто неперевершена компанія. Тому, шановні, кожен з вас, приходьте ось за цим посиланням. Я його зараз проспамлю в чати. Поставте, будь ласенька, лайк. Там такий цікавий колаж з усіма нашими працівниками. Ось, дуже радий, щасливий перебувати всередині цієї компанії. З днем народження, Мейнкаст. Ти ж 18-го року? Ні, з 19-го. З 19-го я ще в оренді працював. Напевно, почав прям працювати десь 20-21. Просто тут залежить від того, як рахувати, ви розумієте. Це не головне. Шановні, напишіть, будь ласка, чи все гаразд буде зі звуком, тому що я перезайшов сюди на VLC плеєр. Сподіваюся, що все буде добре. Але якщо ні, то, unlock. Я нічого не можу зробити, тому що в мене все ок просто. Так, що там за раунд? О, 4 палас! 4 палас від Монте. Хоча, напевно, вони вже починають читатися. 4 паласи, один на ямі, накидує свою флешку. Одразу учепився паці за свій мінус, і якось доволі повільно він виходить. До речі, дивно спостерігати, що вора без П250-го, він просто на глуки. Приходить тут Артфрост. На сіті взагалі 3 людини. Ні. Не вдала пістолетка взагалі від Монта. 2 в 4 буде дивом виграти. Не виграти. Навіть бомби не було. Доведеться як грати. Давайте, Монте, будь ласка, ось зараз просто зробить економічний раунд. Не потрібно форси, не треба форсити з тикнайдом. Давайте, будь ласка, еко. Із 7-7, з чистого аркуша ми починаємо грати. Добре? Добре. Дякую дуже. Нормально. Все. Ось так. Фух. Я дуже лякався, що зараз вора заколить, що вора заколить форс, і на цьому буде кінець. Але, ні, кінця не сталося. Респект. Вора закупив, звісно, дігл, він не розраховує грати за віком. Наступний раунд. Тому норм. Тут, до речі, 2 МПшки. Бачите, лише 2 МПшки. Тобто до потенційного форса все ж таки повіжені готові. Ай, забирають вора, забирають стіко. Причому всі фраги з фармілками зроблені. Не дуже це приємно. Для вболівальників Монте. Один фраг норм. Ой, навіть 2 фраги від Хаджи. З глока непогано опрацював, так би мовити, цей момент. 7-7. Нічого не змінилося? Ай-яй-яй. Я не знаю. Я навіть не можу, це пояснити, тому що, все має бути просто гаразд. Я хаза. Звук не ворк. Я не розумію, чому. Ставлю затримку. 15 мілісекунд. Що ж. 7-7.
7. Дивний якийсь вихід від Хаджі. Він вирішив просто учепитися, напевно, за Ендрі, ну просто вийти на морозі. Але якось це не спрацювало. Ну, хоча могло, а може і не могло. Тут важко взагалі зрозуміти план Монте в цьому моменті. Напевно, грають вони більше від, ну, таких, знаєте, від відчуття. Тобто, я що маю на увазі? Не те, що Монте якось прям готувалися дуже суворо до цих фестофан, важко підготуватися. Але, ну так, знаєте, якась ідея в когось виникла, там Хаджі, якийсь ранній респаун, він такий, а давай я зараз вийду, зроблю ентріпі, да? А ентрі зробити не вдалося. Ну, буває. Монте підходять зараз під коннектор. Підходять під коннектор. На сайті три людини, важко буде зайти, 100%. Накидаються смок топ-кон, ну, будуть під цей смок, власне, кон займати. Більчонок тут. Ой, до речі, поганий якийсь смок, ні? А, смок поганий. Халепа. Сталася халепа. Поганий смок. Дуже далеко його відкинули. Ну, прям дуже. Причому не контролювали джангл. Ну, слухайте, проблеми якісь починаються. Щось цей напад взагалі не працює. Ось починаючи з пістолетки і закінчуючи поки що цим девайсним раундом. Ну, взагалі девайсний раунд, типу, 5 в 0. І ти просто відгадував зараз захист. Ну, не знаю. Якось це неприємно, скажемо відверто. Нічого, може паузу поставити? Може паузу потрібно було поставити і перед попереднім девайсним, а якось, ну, зрозуміти всю його важливість і придумати, вигадати щось надзвичайно цікаве. Якийсь дивний знову таки бай. Два гравці Монте закупаються в нуль. Калаш, Демк. Ай, ну і Демк після тримки тімейта був, на жаль. Він просто вистрибував сам на Андер. Вора забирає Артфроста. І може б зараз ще когось забрати, але залітає посеред Андеру. Просто смок. Ну все, насправді якось відіграє тут проти Монте. І Демку не вистачило підтримки. І не вистачило там ще одного гравця на міду, наприклад. Щоб він Вора якось допомагав. А тут же мід зайнято ще двома гравцями. І Більчонок це щось прийдеться. Ну 9-7. Ну, в першій половині були такі, знаєте, ознаки життя. Зараз в другій половині ми бачимо, на жаль, ну, невеличкі проблеми. Нічого страшного, якщо Монте виграють зараз і наступний. Ну, просто подивитися на економіку. Тут два калаші, авік по 5, по 6 тисяч, навіть там майже 7 вартфроста на наступні раунди. Вже ситуація у Вора, навіть жодного разу не було АВП в другій половині. Добре. Вирішили, що там, пограти під Б. Ну, накинули свої два смоки. Смок старт, смок Window. Щоб просто відвернути увагу. Вора на андері. Тут Альфа просто грає з трейфами. Вора, наче, невеличка перевага, тому що він правим плечем відкриватиметься. Ну, але тут питання в тому, що Альфа грає просто на збір інформації більше. Побачить Вору, і далі в нього вже буде, ну, таке віконце можливості. Або на широкому його перепікувати. Ну, або взагалі відходити з цієї позиції. А там Артфрост ще був? Ай, там Артфрост з авіком ще був. Тобто це такий байт-сетап, я навіть не звернув увагу. Один просто стрейфився, а другий з авіком стояв увесь цей час, лол. Ну, нема чого пропонувати Монте на міражі. Просто... ну, людей. Тут Демку думав зробити свій мінус по тікет-боксу. Ну, якось різко, знаєте, типу, вистрибнути раптом, забрати і вийти на 4 в 4, тут Артфрост влучає. Та ні, щось, міраж взагалі не йде. Ось ти так дивишся на це, ну, навіть не поруч, і все, 4 людини на... і одна ще зажимає в спину. Як це виграти? Та ніяк, ну, 10%, 10% шанс. Може, Артфрост десь схибить, але, ну, загалом, розраховувати на таке... важко, важко. Тут навіть багато фрагів на своїх девайсних раундах Монте не роблять. Розумієте, в чому справа? Проблемси. Костя, поясни, чому вони постійно носяться з тим міражем. В них вінрейт, на ньому мінус один, який сенс це грати? Ну, в поточному матчі, я не знаю.
Наприклад, ось проти 1В вчора вони виграли, здається, 13-3 чи навіть 13-2. Але ну проти Pavision в них був Best of 3. І був Vertigo першою мапою. Монти його виграли впевнено, а Міраж впевнено програли. І тут в Монти був вибір між Vertigo і Міражем, і вони пішли грати Міраж. Ось це для мене дивно. То просто яка логіка. Тим більше навряд ви встигли підготуватися під ці Best of 1. Вони там вчора вночі виникли. Виявилися. Це мінус від Армфроста. Ну тут ще 11 має бути. Як думаєш, Монти набрали б на Міражі 10 раундів проти холодців? Так це ж у нас пермабан. Ну, холодці не грають, Міраж, шановні. Такі ж братські мапи. Ну, типу, як вам сказати, холодці не допускають цих помилок, котрі допускають Монти. Ми просто банимо Міраж. Навіщо нам грати цю гру? На цю мапу, перепрошую. А тут, до речі, каже, може, якийсь мінус буде, ні, без шансів. Ну, Parivision, ну все, ну вони просто на цьому. На потязі впевненості рухаються туди-сюди. Тупо на потязі впевненості. Може, Краснал? Ну, а з іншого боку, а що цей фраг змінить? В тебе нема бомби, вона під ТІВІ, 39 секунд. В тебе нема гранат, окрім флешки. Нічого цей фраг не змінить. Ну, заробить Краснал грошей. Може, буде... А ВП в наступному раунді. Але загалом, ну тут сейф. Сайленсер від Краснала і калаш від Стіко. Буде, звісно, на бомбі сидіти Pavision. Вони вже розуміють, що в більшості випадків, ну, це перемога для них. Ось і все. Що ж. Нічого ж страшного, правда? Ми ж віримо до кінця. Чи не так, шановні? Чи це неправда? Віримо до кінця. Надія тільки на легендарний камч. Ось він зараз і буде. Саме зараз, саме час. Нема, до речі, АВП. І нема... Ну так, нема АВП. Як вам нулявіків? На міражі за другу половину. О, найс смоук. Ой, ну... Ну якось зле йде. Може завдяки ентрі якомусь? Зараз Монти учепляться, а тут 4 людини вже побіжен на міду. Свою перестрілку більчонок виграє. Ну шок, шановні, це шок. Все, 5-4, можна розходитися. А побіжу, ну куди їм розходитися? В них всі гравці наразі під мідлом. До речі, Монти цим якось користуються, займають яму, накидаються якийсь смок на Стіко, 37 хп, він відвертає на себе увагу. Бомба пішла піда. Може це якісь шанси. Паці вирішив навіть не репікати. Альфа його прикриває, тому він знав, що йому в спину ніхто не пройде. Дабл кіл, красний леворот, окей, 3 в 3. Непоганий розмін, до речі. Розвій смока, Стіко. Найс, хедшот, Стіко. І розворот під бепленд. Ось це вже раунди у стилі Монти. І тут Краснал на куті. Дочекатися Бартфроста. Кут цей не читається. Дуже потужний хедшот. Далі розмін. А що бомба? А бомба повертається на А. А 40 секунд? А навіщо? А кікер же тут? А ви б встигли? Ну ладно, може його зараз піймають. На неочікуваності. Найс хедшот Ворот Окей. Ну і ну, найс виконання від Краснала. Разом із Ворот Океєм не в останню чергу. 11-8. Незважаючи на ці міснуті смоки, незважаючи на те, що Монти починали 4 в 5, вони все ж таки очепилися за цей раунд. Ну, нормально, дуже небезпечно все це виглядало. Але... Норм. Пракуються на квалах. До речі, це не найбільш погана ідея використовувати такі кваліфікації, такі нескінченні, ну там, матчі, нескінченні Best of One в якості праків. Чому б ні? Награвати свій склад, награвати, ну, нам принаймні, ось свою четвірку. Тому що ми не розуміємо, Хадж залишиться в цьому складі чи ні. Вільчонок. Боже, як він грає. 15 на 11 у нього стата наразі, настрибує він на Хаджі. Все ж таки переграє його. Наскільки важливо в цій грі взагалі просто рухатися? Тобто, на відміну від CSGO, де ти міг там стояти АФК, тут ти не можеш стояти АФК. Ти зробив стрейф, ти там широкий, вузький, в тебе перевага. Все.
Ти знаєш, де суперник сховався за стіною, далі стрей, все, в тебе перевага. А перевага на такому рівні надто важлива, надважлива. Там піджимаються килими Б, до речі. Кікер там, непогано було б його піймати. І важлива зараз буде зустріч. Краснал плюс кікер. Ізі для Краснала. Окей. Можливо, це шлях до Бесайту. Хто його знає. Більчонок повертається. Чує, що Краснал дає свій розкид. Там молік близький і так далі. Але Більчонок паралельно із цим все ще думає, що якийсь суперник може бути на міду. Демку взагалі під аплентом, він на ямі. Люркера відіграватиме. Артпро спостерігає за килимами Б 36 секунд. В демку нема, на жаль, гранат, щоб якось накидати і зіграти фейк. На жаль. Ну, демку якось увагу від себе відвернув. Ще один молік і Артпро влучає. Покраснуло, на жаль, бачить другого. І ворон не розмінюється. Третій мінус. 12-й для Payvision. І мінус гроші для Монте. І все, мінус Best of One. Бачите, дуже неприємно. Дуже неприємно. Я перепрошую. Дуже неприємно потрапляти на АВП при таких виходах. Нема чого тут додати. А де перерва від них? Та й перерву ми наче не бачили. Та й взагалі... якось дивно. А в них сьогодні ще Best of 3 проти Аврори. І Best of 1 перед цим. Здається, теж проти Аврори. Як це вигравати? Не знаю. Ще проти 3D Max Best of 1. Ну так, так, проти 3D Max. І проти Soul ще Best of 1. А я не знаю, слухайте, ось якщо Монте зараз програють 2 Best of 1, а виграють свої останні, в них взагалі є шанси потрапити в плей-офф? Зрозуміти важко. Різкий піда, і знову ентрі. Здається, переважна більшість всіх ентрі дається якраз таки командою Payvision. Ну, насправді, переважна більшість. Ну, ви бачите все це. Ну, 2 в 2, до речі. 2 в 2. Бодай так розмінялося. І красно Вора по своїх фрагах зробили. Ай, який неприємний спрей. Вора підставляється під нього. І красно 29 хп. Намагаються тут дефолт прострілювати. Ну, ні, зараз Сіті вийде, і красно просто знищить. Надто пізно. Шиман це зрозумів, 13-8, ну, не знаю, в другій половині навіть без боротьби. Просто для розуміння, в нападі Монте був виграно один раунд. І то вигран він був в меншості 4-5. Тобто, загалом, шановні, загалом, на жаль, не було чого Монте пропонувати. І тут ми ще раз повертаємося до питання, а чи був сенс взагалі між Вертіго і Міражем обирати Міраж, котрий ви вже програвали Payvision в попередньому Best of 3, а Вертіго вигравали?